Та, друзі, скучили за нами? На вулиці гарна погода, саме час піти на Городівці покататися. Мабуть, якщо приноровитися, можна так на дах залізти. Та дехто полюбляє водні розваги. Цікаво, хто за ким повторює, малий за татком чи навпаки. А далі про епічну баталію. Окей, you guys ready? Не так просто змагатися в таких костюмах. А якщо у вас є сходи на другий поверх, як не скатитися вниз? Що ж, у кожного свої веселощі. Переходимо до рубрики «Чотири лапи» і подивимось, як там справа у наших улюбленців. Всім привіт! Пропоную розпочинати нашу рубрику з песика, який фрукти полюбляє. Так, вам не почулося. Який молодець! Мабуть, хазяй попросили його назбирати фруктів для варення. Далі про граціозний стрибок котика. За тваринками завжди весело спостерігати, та інколи вони бувають особливо кумедними. Напевно, цього песика зовсім не лякають труднощі, а наступний хвостатий дуже балакучий. Не можу зрозуміти, чи то він скажеться, чи навпаки, дуже задоволений поїздкою. Наступна наша рубрика «Фізкульт-привіт». На все добре! Доброго дня! Час від часу всі ми хочемо справити на когось враження. Комусь це вдається, а комусь ні. Хоч справити враження на спортсменів йому не вдалося, проте посмішити цілком. Та іноді і самі спортсмени люблять приколи робити. Так, не просто журналістам були в такому середовищі. Та от чого не слід ніколи робити, так це просити спортсменів показати якийсь прийом. Потакаю, прийміть руки. Бідолашна, вона явно переоцінила свої сили. Наостанок трохи про хаос на полі. Так, таке теж буває. Ого, оце так натовп. Добре, хоч вболівальники не побігли. А далі рубрика «Родинні веселощі». Приємного перегляду. Привіт! Літо – саме час до відпусток. Але хто знає, що може трапитись, коли ви підете купатися? Thank you.
А ця білка даремно часу не втрачає. Та навіть на моторному човні можна потрапити в халепу. Добре, що це не китайська сім'я, іначе б човен не зрушив з місця. Набагато простіше та веселіше прив'язати човен до катера. На жаль, навіть тут може щось трапитись, але компанія буде що згадати. Наостанок про серфінгіста. Уповільнена зйомка все перетворює на витвір мистецтва. Наразі це все. Всім гарного дня. До зустрічі!